Українська співачка Марув розповіла про свої вподобання у їжі, а також зізналася, що у неї в райдері. За словами артистки, нічого надприродного у переліку побажань немає. Однак інколи і він викликає сльози в організаторів її концертів. Зазвичай організаторам складно через те, що я вегетаріанка і багато чого не їм. Рибу, м'ясо, морепродукти, а також картоплю, помідори та рис. Наприклад, коли ми були в Італії, у них там все таке важке та м'ясне, а я це не їм. Тому ходила там практично голодна і їла іноді пасту з соусом песто. Тому приїхала і лікувала шлунок ще тиждень. Тому що я, в принципі, звикла харчуватися овочами, фруктами, а там у той час року був невеликий дефіцит всього цього, зізнається співачка. А ще ми якось прописали у райдер колготки у сітку, оскільки вони рвуться майже на кожному виступі. І під час гастролей не встигаєш їх купити. І це виявилося великою проблемою для організаторів – купити нам колготки у сітку. Пам'ятаю, вони буквально дзвонили і плакали у слухавку, мовляв, не можуть знайти такі колготки, зазначила співачка.